Шановні українці, з метою забезпечення і убезпечення здоров'я українців ми продовжуємо посилювати заходи щодо захистів наших зовнішніх кордонів. Лишиться працювати лише 21 пункт пропуску на державному кордоні України. Також вводиться обов'язкова обсервація всіх без виключення осіб, які прибувають в Україну терміном на 14 днів. Ще одне обмеження і посилення заходів по розірванню ланцюжку захворювання. Ми прийняли постанову, якою забороняється пересуватись по вулицях більше, ніж двоє осіб, за виключенням осіб, які супроводжують дітей. Уряд також закликає вас, шановні українці, утриматись. Хоча погода закликає бути на природі, але утриматись від шашликів, від прогулянок парками, від масових місць відпочинку на найближчі 3, може 4 тижні. Це насправді допоможе нам уникнути тої ситуації, яка є в інших країнах, де хвороба розвивається гіперболічно, дуже швидко і з фатальними наслідками. Ці заходи можуть бути незручними, але це необхідно для вашої безпеки. Окремо підкреслю, ми не зупиняли і не будемо зупиняти товарообіг, промислові підприємства і критичну інфраструктуру. Все це працює, буде працювати надалі. Україна не може дозволити собі не працювати півроку чи навіть 2-3 місяці. За нашими розрахунками, за 3 тижні ті, хто вже зараз є хворим на COVID-19, мають одужати, а введені обмеження завадять хворобі поширюватись далі. За нашим планом, якщо буде зафіксовано динаміку зниження захворюваності, то в кінці квітня ми зможемо розпочати поступове послаблення карантинних заходів. Цей процес буде відбуватись у кілька етапів. Перше, на роботу підуть люди працездатного віку. Паралельно буде частково відновлюватись рух громадського транспорту. Це дозволить нам вже з початку травня почати рестарт економіки. Але разом з цим це не означатиме послаблення інших карантинних заходів. Оскільки загроза поширення коронавірусу за 3 тижні нікуди не зникне, обмеження на прогулянки, масові зібрання та інші розваги будуть все одно діяти. Всі без виключення будуть зобов'язані носити маски та дотримуватись карантину. Для старших людей, студентів та школярів карантин буде продовжений. Хочу підкреслити, уряд намагається утримати баланс між карантинними заходами та збереженням економіки. Реалізація цього плану цілком залежить від свідомості кожного з вас. Спільними зусиллями ми маємо відповісти на виклики сьогодення. Будьте здорові!